Перша проблема, з якою зіткнулися запоріжці під час блокауту – закриття супермаркети та магазини. На допомогу прийшли дрібні підприємці. Щоправда, розрахунок лише за готівку та без касового чека. У нас є фонарик, і ми підсвічуємо і приймаємо товар, тому що виходу нету. Все записуємо вручную. Да. Термінал, звісно, не працює, розумієте? Це ужасно неудобно. Без світла продовжили працювати й деякі аптеки. Прайс у фармацевтів у телефоні. Розрахуватися можна і карткою, якщо є банківський додаток. Предпочтительно готівкою буде. Якщо є можливість, можуть скинути на телефон, ми самі проб'ємо, коли появиться світло. Ліки, що зберігаються у холодильниках, запевняє фармацевт, не зіпсуються. Холодильники, по можливості, стараємося не відкривати, щоб холод зберігав. Також в кожному холодильнику є хладагень, який буде ще підтримувати холод холодильнику. Блекаут тривав десь до 6 вечора. Цей час містяни намагалися використати з користю. Дістали книжку з моєю дівчиною і по черзі друг другу її читали, бо не було ні світла, ні зв'язку, ну, взагалі нічого такого не було. До вимкнення світла підготувалися заздалегідь, каже хлопець. Повербанки купили, води набрали, їжі якісь запаси відклали, там сухий спирт купували. Тобто готувалися так, не було несподіванки. Ближче до ночі енергетикам вдалося повністю відновити електропостачання. Сьогодні у Запоріжжі були складені стабілізаційні графіки відключення світла. В них споживачі розподілені на три групи. Проте через перевантаженість електричних мереж у ранкові години пік відключення світла відбулося не за графіком. Нині у Запоріжжі можна зігрітися та підзарядити пристрої у будь-якому відділку поліції. Тут у нас є можливість випити чаю, поснідати, повечеряти, як зручно. Так, випити води, є одноразовий посуд, альтернативні зарядні пристрої на випадок, якщо хтось випадково забув свої. Так, для дітей у нас є олівці, розмальовки, антисептики, аптечка та все необхідне. Також покривало на випадок, якщо холодно. Звертатися можна цілодобово. Крім того, у Запоріжжі відкрили і перші мобільні пункти незламності. Поки таких палаток три. Та звертатися можна до будь-якої рятувальної частини. У разі воздушної тривоги, якщо населення знаходиться поблизу нас, ми її оповіщуємо. У нас всі старші груп знають на місці, що ми оповіщуємо людей і кажемо, як пройти до найближчого укриття. У наметі навіть є ліжка, але рятувальники просять не зловживати їхньою гостинністю. Це не приют, це не ночлежка, але у разі потреби, якщо комендантська година, людина затрималася і немає можливості пересуватися далі, то тут можна буде зупинитися. У пунктах незламності можна скористатися і інтернетом від Starlink, і наша знімальна група вдячна за цю можливість. Сергій Вендін, Олександр Сайчо, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.